У Львові на базі повітряного командування «Захід» підбито підсумки діяльності повітряних сил Збройних сил України за перше півріччя 2017-го. Чергові сили з протиповітряної оборони переводились у готовність номер 1 понад 1000 разів. За одну добу виявляється та проводиться до 1300 повітряних цілей. Порушень порядку використання повітряного простору України за перше півріччя виявлено майже 13 тисяч. І переважна їх більшість, майже 100%, на територію тимчасово окупованого Криму. Аналіз стану та готовності повітряних сил до виконання завдань за призначенням у першому півріччі поточного року, зважаючи на виклики та загрози сьогодення, свідчить про наявність бойового досвіду у значної кількості військовослужбовців, активізацію заходів бойової підготовки, у тому числі у взаємодії з силами та засобами інших видів військ Збройних сил України, поступове оновлення озброєння та військової техніки і підтримку діяльності військ цивільним населенням. Кращими частинами авіації за результатами півріччя командуванням повітряних сил визнано бригади тактичної авіації Івано-Франківська та Миргорода. Серед частин протиповітряної оборони першими стали дві зенітні ракетні частини повітряних командувань «Південь» та «Схід». Найкращим заходом з бойової підготовки було визнано льотно-методичний збір на аеродромі «Луцьк». Радіотехнічні війська у складі повітряних сил України призначені для введення радіотехнічної розвідки повітряного, наземного та морського простору, розпізнавання виявлених цілей і сповіщення про них військ протиповітряної оборони країни, інших видів Збройних сил, служб надзвичайних ситуацій, забезпечення наведення винищувачів на ціль, дії зенітних ракетних військ і виконання інших завдань. Мають на озброєнні станції радіолокації різного призначення з великими дальностями виявлення повітряного противника, високою точністю визначення координат, надійною перешкодостійкістю. Гібридна агресія Росії проти нашої країни триває, і ймовірність переростання її широкомасштабно залишається доволі високою. Вітчизняні радіотехнічні війська у складі повітряних сил України виконують завдання щодо постійного моніторингу повітряного простору. З метою перевірки дій чергових сил підрозділів протиповітряної оборони повітряних сил на заході країни, командувач виду Сергій Дроздов прибув у окремі підрозділи та зенітні частини повітряного командування «Захід». Якщо агресор вирішить атакувати Україну, застосувавши засоби повітряного нападу, радіотехнічні війська мають першими це виявити. Під час своєї роботи в окремих радіолокаційних підрозділах радіотехнічного з'єднання та військовій частині зенітних ракетних військ повітряного командування «Захід» командувач повітряних сил Збройних сил України особисто перевірив готовність військовослужбовців до виконання завдань за призначенням, а також організацію бойового, медичного та тилового забезпечення. А як треба зробити ще? Там панатур. Ну, я понял. Ще є такий метод, так раз рука і приматується. Перебуваючи в окремих радіолокаційних підрозділах радіотехнічного з'єднання, генерал-полковник Сергій Дроздов поспілкувався з особовим складом, акцентував увагу на проблемних питаннях та визначив шляхи їхнього негайного вирішення. Адже з відповідальною місією постійного моніторингу повітряного простору щодня на бойове чергування з охорони та оборони неба над Україною заступають майже 1100 РТВшників. Саме радіотехнічні війська повітряних сил Збройних сил України є головним джерелом інформації про ситуацію в повітрі над країною та навколо неї, зокрема і у районі проведення антитерористичної операції. Їх поважає український народ та боїться ворог. Сили спецоперації Збройних сил України відзначили своє професійне свято. Щоб стати спецпризначенцем, треба проходити суворий відбір. Зараз це основа розбудови нових сил спеціального призначення, які будуть вже відповідати світовим стандартам, перш за все стандартам НАТО. Два тижні АДА або відбір чи селекшн англійською мовою. Це початкова стадія цього навчання, і вона зроблена для того, щоб люди протягом цих двох тижнів ще раз подумали, чи дійсно вони хочуть бути в силах спеціального призначення, чи їм тільки здається, що вони хочуть, чи вони взагалі не хочуть. Як правило, протягом перших трьох днів вони для себе це точно вирішують. Решта півтора тижня – це просто для самовпевнення. Це дуже погана погода, дощ і снігом постійно, обмежений час на сон, обмежений час на прийом їжі і постійні фізичні навантаження. Тобто протягом цього курсу він насправді називається selection and assessment, тобто оцінка та відбір. Як люди самі по собі відчувають, чи вони хочуть, чи не хочуть, так само інструктора дивляться, хто може, хто
хто тримається, хто просто як зомбі виконує ці вправи, але вже інтелект не працює. У мене дві вищих освіти, базова юридична, потім економічна. Зараз в Збройних силах підписав контракт. Ну, якщо запитаєте чому, то скажу, тому що почалася війна. І згідно Конституції України, кожен громадянин має захищати свою країну. Лише 10% кандидатів проходять курс спецпідготовки до кінця. Ми на даному етапі перевищаємо почти два рази. І для наших друзів, які допомагають з інструкторського составу іноземних государств, для них це в диковинку. Чому вони кажуть, удивительно, чому так виходить? Должно було б відсіятися більше, у вас люди більш виносливі, більш мотивовані. Ну, мотивація у нас своя, тому що зараз не найкращий період в країні. За нас стоїть, щоб підготувати, може, не таку велику кількість бійців, але вони мають бути професіонали. Тобто це мають бути самі витривалі, самі сильні, розумні і так далі. Бійці мають бути еліта Збройних сил України. За рік проведена величезна робота. Як першу чергу був створений законодавчі документи, які регламентують діяльність Сил спеціальних операцій. Були створені органи військового управління, командування Сил спеціальних операцій. Практично сформовані в повному об'ємі всі частини і підрозділи Сил спеціального призначення. Почали працювати на всю потужність Сили інформаційного впливу. Дуже успішно працює сьогодні система відбору кадрів для Сил спеціальної операції. За самопожертву, мужність та героїзм, виявлені під час захисту територіальної цілісності України, понад 1800 військовослужбовців Сил спеціальних операцій нагороджено державними та відомчими нагородами. З них присвоєно найвище звання Героя України полковнику Олександру Тріпаку, майору Олександру Петраківському, а старшому лейтенанту Євгену Зеленському – посмертно. Незадоволений на сьогоднішній день в повній мірі технічним забезпеченням. Проблема заключається в наявності літальних апаратів, які нам потрібні. Тому що повітряні сили, армійська авіація, всі ті літальні апарати, які там є, вони задіяні по відповідним напрямкам. Потрібна своя авіація. Сьогодні ми хочемо торжественно вручити першу партію тактичних безпілотних комплексів «Спаров». Надеюсь, данная техника оперативно поможет оперативно выполнять поставленные перед вами задачи и самое главное – спасти жизни многих наших ребят. У навчальному центрі Сил спеціальних операцій Збройних сил України відбулися урочисті заходи, у яких взяли участь міністр оборони України, генерал армії України Степан Полторак, командувач Сил спеціальних операцій Збройних сил України, генерал-майор Ігор Луньов, народні депутати України, особовий склад, іноземні інструктори країн НАТО, за чиєю допомогою відбувається підготовка українських інструкторів, а також курсантів навчального центру. Я хотів би сказати, що навчальний центр, де ми сьогодні святкуємо це свято, є свідченням того, що розвиток Сил спеціальних операцій є нашим пріоритетом. Велике спасибі за те, що ви, ризикуючи своїм життям, своїм здоров'ям, захищаєте нашу країну. Курсанти навчального центру продемонстрували набуті навички. Також на стрільбищі навчального центру спецпризначенці показали елементи навчань з вогневої підготовки. Відбувся і показ зразків техніки та озброєння, яким оснащені сили спецоперації. На нападі двох противників. Цей день назавжди увійде в історію Збройних сил України і українських спецпризначенців. Вітаю вас!
Очільник Міноборони України повідомив, що необхідний фінансовий ресурс для завершення будівництва гуртожитків для інструкторів, постійного складу та тих, хто прибуває до центру на навчання, буде наданий вже наступного тижня. Міністерство оборони отримало 4 мільярди гривень додаткового фінансування, які будуть направлені на новітнє озброєння та оснащення, а також на будівництво житла для військовослужбовців-контрактників. Мало хто розраховував, особливо противник, про те, що за рік ви станете тими, яких бояться. Боїться ворог і поважають люди в Україні. У червні начальний центр Сил спеціальних операцій відвідав командувач Сил спеціальних операцій США та дав високу оцінку взаємодії між інструкторами України та США. Військові аташі відвідали 169-й навчальний центр ДЕСНА. Після ознайомлення зі структурою центру вони мали змогу випробувати на собі сучасні тренажери для підготовки танкових екіпажів, а також перевірити вправність у стрільбі і в інтерактивному тирі. На відкритих майданчиках іноземні військові оглянули навчальні місця для вивчення вибухових пристроїв, тактичної медицини, відпрацювання дій у складі груп. Підготовці з'явились такі, як питання раніше не відпрацьовувались, бій в місті. Тобто вже основи є більш сучасних, як і видів озброєння, і методів ведення війни. Зараз я бачив людей на пригоні, і я бачив тільки професіональні люди. І от чому це брало за душу, це було дуже впечатляюче. І, звісно, це дуже позитивний опит для мене. Можливо, що ви використовуєте досвід, який набули під час АТО. Те, що ми побачили, є доказом, що ви навчилися ефективно застосовувати сили і засоби в умовах бойових дій. Такі заходи дуже потрібні, тим паче, що вони показують, що Збройні Сили України відкриті як для свого суспільства, так і для суспільства світового. Тобто ми відкриті для всіх, ми показуємо, чим займаються наші Збройні Сили, що вони призначені саме для захисту свого суверенітету, своєї території і зовнішнього ворога. Українське військо отримує іноземну допомогу, особливо в наданні обладнання. І це стосується не лише сил спеціальних операцій. Зокрема, у навчальному центрі, що в Яворові, наступного місяця відкриється імітаційний центр, який стане одним з кращих в Європі. Його площа складатиме 3,5 тисячі квадратних метрів. США надали допомогу обладнанням на суму в 22 мільйони доларів. Від початку АТО одним із завдань 59-го мобільного госпіталю була організація аеромедичної евакуації, адже саме сюди було найближче відправлятись передової поранених бійців. Рівень надання медичної допомоги і фахова компетенція спеціалістів, працівників, мобілізованих контрактників та кадрових офіцерів Збройних сил України, які працюють у 59-му госпіталі, настільки високі, що жодного пацієнта, який сюди надходив, не було втрачено. Втім, постійно надають допомогу і місцевим жителям. Де б не був розгорнутий цей шпиталь. 1 серпня 59-й мобільний військовий шпиталь, або як його поміж собою ще називають Вінницький, хоча нині дислокується у Северодонецьку, відзначає 10-річчя. Два місяці як призначений на посаду командира цієї частини. До того 11 років виконував обов'язки начальника медичної служби 128-ї бригади. Керувати медичною службою бригадою тяжче, ніж бути командиром мобільного госпіталю. Тому що медична служба бригади розкидана, виконує завдання, скажімо так, більш на передовій. У 2014 році, коли ми заїхали в червні в зону АТО, основна кількість фахівців була з військово-медичного клінічного центру Центрального регіону і інших госпіталів. Потім, коли почалася мобілізація, госпіталь перейшов на іншу організаційну штатну структуру. Ми вже переїхали в Сєвєродонецьк, то відповідно група Сєвєродонецька перейшла вже сюди, до нас, але у нас відкрили група в Попасні. На даний момент у нас повноцінно працюють дві групи. Це Щастинська та Станиця Луганська, яка забезпечена хірургом, анестезіологом, терапевтом, операційною медсестрою. Слава Україні!
Ми стояли на ВОПі, це було штурм, можна сказати, з міста Мар'янки. Мене поранили близько 10 годин ночі, але сюди я вже попав біля 10 годин дня. Це не була, можна сказати, помилка якихось медиків. То, що відбувся обстріл, нас обійшли з трьох сторін, і до нас не міг ніхто добратися. Тут умови дуже добрі, лікарі хороші, медсестри хороші, все супер. З 14, 15 та 16 років вже набагато відлажені системи запросу на евакуацію, надання кваліфікованої допомоги не тільки в нас, а й на передових бригадах, на нульових рубіжах. От можемо одночасно розгорнути 6 операційних і забезпечити їх операційними бригадами. Тому на даний момент ми можемо набагато більше прийняти поток поранених і справити з ними і подалі відправити на евакуацію. За весь період АТО ні один хворий не помер в госпіталі. Це йде така от легенда серед військовослужбовців. Якщо його везуть в 59-й мобільний госпіталь, значить він буде жив, здоровий і попаде на або до своєї сім'ї, або обратно до своєї частини. Лікувальний процес це добре, ну і територія також має бути в гарному стані. Коли я от сюди прийшов, тут, звичайно, була затоптана земля, пісок, і на місці фонтана була куча сміття. Були пропозиції це вирівняти площадку, капличку ставити, вирівняти площадку, сцену робити. Ну, а в кінці кінців ми вирішили зробити щось неординарне, де немає ні в якому госпіталі, і піднявши архівні документи, ми зрозуміли, що тут колись був фонтан, який був построєний в 1964 році. Коли він був засипаний, яким мені невідомо, я вже це не вникав. І, як кажуть, ми підключили зусилля, і в нас все виходить. Десантники 80-ї окремої десантно-штурмової бригади взяли участь у змаганні із доволі молодого та цікавого виду спорту. Функціональне багатоборство, більш відоме як кросфіт, одразу припало до душі військовим. Адже цей спорт найкраще готує тіло і дух до навантажень у бойових умовах. Комплекс выполняется беспрерывная работа. То есть все эти упражнения выполняются без времени на отдых. Они не отдыхают минуту или две, они выполняют одно упражнение за другим, правильно распределяя при этом свои силы. Складно, напевно, тоді, коли ти взагалі не маєш відношення до спорту, коли ти ніколи ним займалась і навіть не пробувала. А я завжди мала фізичну підготовку більш-менш нормальну, і мене це приваблювало, тому не думаю, що буде. Ну, складно буде, звичайно, завжди, але більш-менш, надіюсь, справимось. Кросфіт – це гнучка система тренувань функціональних вправ з високою інтенсивністю. Будемо тренуватися, будемо досконалюватися. Потрібна сила, витримка, швидкість. Тобто ефективність цієї системи полягає у комплексному фізичному розвитку тіла одразу в 10 напрямках. Висока працездатність серцево-судинної та дихальної систем, загальна витривалість, сила, потужність, швидкість, баланс, влучність, гнучкість, координація, а також швидка адаптація до змін навантаження. Упередень 25-ї річниці Дня ВДВ нам є чим та ким пишатися, але разом з тим є над чим працювати. Поки війна не закінчилася, кожен має виконувати ті завдання, які перед нами ставить Батьківщина. Такими словами розпочав прес-конференцію командувач високомобільних десантних військ Збройних сил України генерал-лейтенант Михайло Забродський. Високомобільні десантні війська – це здоровий, могутній, міцний організм, перевірений військовим конфліктом на сході нашої держави, який успішно виконує бойові завдання, який використовує будь-яку перерву виконання цих завдань для удосконалення власної підготовки. Саме тому таке велике навантаження на військовослужбовців і на всі наші військові частини. Розуміли про те, що всі ми живі люди, і за нами теж стоять живі люди зі своїми проблемами, зі своїми гріхами, зі своїми власними переконаннями і таке інше. Але так чи інакше, високі мобільні десантні війська залишаються бойовим компонентом, бойовим ешелоном Збройних сил України і готові виконати будь-які завдання, які поставить перед ними Батьківщина.
Всіх десантників, хто віддав своє життя за Україну, пам'ятають і шанують, створюючи меморіали, оформлюючи експозиції у музеях, відкриваючи пам'ятні дошки тощо. Також не забувають і про родини загиблих побратимів та опікуються ними. Традиційно 2 серпня керівний склад ВДВ відзначатиме у військах. Зокрема, у 25-й окремій повітряно-десантній бригаді ВДВ, яка дислокується на Дніпропетровщині. Не є військової таємниці. На сході зустрічати це свято буде 81-ша окрема мобільна бригада в повному складі, тому що її пункт постійної дислокації знаходиться в зоні проведення антитерористичної операції. Начальник Генерального штабу Збройних сил України Віктор Муженко перевірив хід підготовки до міжнародних військових навчань та організацію практичних занять українських військовослужбовців у Міжнародному центрі миротворчості та безпеки. Познайомився зі станом справ будівництва центру імітаційного моделювання навчального центру підготовки підрозділів, відкриття якого заплановано у вересні цього року перед початком багатонаціональних міжнародних навчань Rapid Trident 2017. На сьогоднішній день єдиний центр такого формату, такого рівня і такого рівня забезпеченості в тому числі. І він вже доказав, довів свою спроможність, тому що в нас було підготовлено 7 батальйонів з допомогою наших партнерів, американських інструкторів, інструкторів інших країн. І вже ці підрозділи досить ефективно виконують завдання в зоні антитерористичної операції. Нині у 184-му навчальному центрі відновлюють та будують нові об'єкти, зокрема казарми, навчальні корпуси та навчально-тренувальні комплекси, оснащені сучасними тренажерами. Водночас на полігоні тривають інтенсивні заняття з бойової підготовки. Також генерал армії України Віктор Муженко відвідав навчальний центр інженерних військ Головного управління оперативного забезпечення Збройних сил України, що на Хмельниччині. У нас достатньо тут потужний центр, сертифікований, він за стандартами НАТО, тут готуються такі всі НАТО, ви бачили, які представники, ну, скажімо так, канадських збройних сил, як вони як інструктори готують наших військовослужбовців. І що це все об'єднати, то повинен бути потужний навчальний заклад по підготовці іменно цих фахівців, в першу чергу фахівців інженерних військ. Такі от перспективи створення відповідного навчального закладу чи відновлення цього закладу в Кам'янець-Подільському. Віктор Муженко ознайомився з навчально-матеріальною базою та станом виконання поставлених завдань щодо набуття спроможностей центру, спілкуючись із спецпризначенцями високооцінив організацію забезпечення та проведення перших змагань на кращу групу спеціального призначення, які завершилися днями на базі центру. Безпілотні авіаційні комплекси рятують життя воїнам АТО в умовах спеки, хаотичних обстрілів та в оточенні мінних полів. Нам продемонстрували роботу з цивільним дроном, адже українські безпілотні розрахунки не бажають світити свої комплекси військового призначення. Це спростить роботу ворожим підрозділам радіоелектронної боротьби. У нас є різні безпілотники, є гражданські, подарені волонтерами, є надані армії, штатні, виявляємо цілі противника, можемо коригувати вогонь артилерії нашої по противнику. Але в даний час перемир'я, то нам не дозволяють цього робити. У ворога присутствує теж безпілотна авіація, вона більш стратегічного назначення, як ми з цим сталкувалися. Є ж також станції РЕП, і стаціонарні, є передвижні. Можуть працювати і проти конкретного віду, можуть працювати виключно на упередження, вони вичисляють, якими ми пользуємося безпілотними літательними апаратами, і в дальнішому стараються вже непосредственно проти конкретних видів роботи. Саму підготовку ще в Авдіївці проходили 2 дні. Вже коли вийшли на ППД, то проходили підготовку в Житомирі. Гражданським самі навчилися користуватись, там нема нічого складного. Якщо ти постійно практикуєш, то я думаю, за півроку ти зможеш виконувати вже більш-менш нормальне завдання. Просто одно пожелание, дабы аппаратура съемочная, то есть камеры, были более качественные, ну и дабы они летали повыше, дабы их просто невозможно было визуально засечь и не услышать их звук.
добре, що є безпілотники, не приходиться людям дуже сильно там життям своїм ризикувати.